Сонцелику кульбабу часто називають домашнім лікарем. Всі її складові – від корінців до квіток – використовують в народному цілительстві. Її листя додають в салати, корінці сушать, перетирають і заварюють чаї для схуднення, а з квітів роблять лікувальні конфітюри – власне те, що ми будемо сьогодні з вами робити. Варення з її квітів – це щось особливе. Воно запашне, золоте і солодке, як мед. З'їдаючи щодня по чайній ложці цих ласощів, ви забудете про сезонну застуду і депресії, зміцните серце і печінку. Також вона лікує бронхіт, бореться з безсонням. Я нарвала квітки, промила їх і залила водою, для того, щоб вони настоювалися. Цього разу буду додавати декілька скибочок імбиру і половинку цедри лимону. Просто для аромату, бо мені так сподобалося. Це все кидаю в кастрюльку і воно стоїть 12 годин або просто ніч мінімум. Після цього потрібно буде поставити на вогонь і довести цю суміш до кипіння. Поки закипає суміш, в іншій кастрюльці відсипала цукор і проціджую сік лимону. Тепер сюди виливаю і відварену кульбабку. Трохи відтискаю її, щоб вийшов з неї весь сік. І тепер цю суміш повертаю знову на вогонь і на невеликому вогні уварюємо до потрібної вам густоти. У мене на виході залишилося лише 600 грамів, і це вийде така маса, як сироп для кашлю, от таке приблизно. Якщо ви хочете, щоб маса вийшла така, як мед, потрібно, щоб у вас залишилося десь грамів 400-300, і тоді у вас вийде воно як мед. Розливаю по стерилізованим банках і закатую на зиму. Це дуже смачно і дуже корисно. Обов'язково скористуйтесь цьому році цим рецептом, і ви не пожалкуєте. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей, па-па!